Кількість безпритульних в Україні уже обраховується сотнями тисяч. У когось шахраї відібрали житло, когось вигнали родичі, а комусь просто нікуди йти після інтернатів та звільнення з міст позбавлення волі. Якщо влітку безхатченки ще якось дають собі раду, то зима для багатьох є страшним випробуванням. Напередодні холодів потребуючі частіше приходять до благодійних організацій та притулків. Серед них Тернопільський центр соціально-психологічної допомоги «Родина» у Тернополі на вулиці Коновальця. Проблеми – це є сімейні, це є насилля, іменно тоді, коли зловживають алкоголем. Ну, бувають випадки сексуальне насилля. Ну, це вже коли таке є, то ми повідомляємо всі наші структури вищестоящі. Тим більше сюди приходять по направленню, незалежно. Може бути громадська організація, може бути церква, може бути офіційно державна наша соціальна служба. Сьогодні у притулку четверо людей – сім'я з трирічною дитиною та чоловік, звільнений з тюрми. На момент зйомок людей у центрі не було. Таке затишшя тішить працівників родини, однак вже нині тут готується. Готуються до пожвавлення, яке традиційно починається з першими заморозками. У нас є офіційно 12 койко-місць, але в нас є от дитяче ліжечко, в нас є ще розкладачка. І ми виходимо з положення в таких ситуаціях, що є двоє малесеньких дітей, такі 2-3 роки до 5, ми можемо на одну кроватку положити, але певний період, тобто 2-3 дні, поки одні вибудуть, а другі сюди, щоб не відмовляти, поселяються. То бувають такі моменти. Якщо сім'ї у скруті знають, куди йти, то молоді та підліткам, позбавленим батьківського піклування чи сиротам, важче. Досягнувши повноліття, покинувши інтернати, питання, куди йти далі. Для таких випадків у Тернополі працює соціальний гуртожиток на вулиці Карпенка. На даний час у нас проживає 7 дітей. Діти в нас є такі, що навчаються, є такі, що працюють. Переважно діти живуть до 3 років, тому що вони збирають собі кошти, вони хочуть адаптуватися до подальшого життя, вони тут не оплачують і вони збирають на подальше життя собі кошти. Пізніше ми або їх об'єднуємо з сім'єю, є десь бабуся в когось родичі, ми об'єднуємо з сім'єю, а ставимо також на соціальний облік, на квартири. У Тернополі у вересні цього року затвердили відповідну програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно до неї, з 2014-го щороку троє підлітків отримуватимуть квартиру від держави.